Здравствуйте, я керівник управління розвідки ВПК «Айдар» Нелі Євгеній Анатолійович. На даний час ми займаємося, активно дуже займаємося, проблемою браконьєрства та незаконної вирубки лісу в Полтаві та області. В ході рейду в Залесклянській сільській раді нами було виявлено незаконну вирубку лісу, сосни, яка знаходилася на ділянці Зозулі. Нами була викликана міліція, і по даному факту дані пояснення. Я звертався в районний відділ міліції, де мені сказали, що на даний час ведеться досудове розслідування. Також в ході збору інформації про Зозулю було встановлено, що він є посібником терористам, про що мною власноруч була написана заява та передана до органів міліції, де її передали до СБУ. ВПК «Айдар» і далі буде займатися наводженням порядку в Полтаві та області. Прошу всіх небайдужих звертатися до нас. Я особисто обіцяю, що ні одна скарга або звернення не залишиться без уваги. Дякую.